Отож, вам пощастило, оскільки університет Української академії у 2010 році став членом Асоціації європейських університетів. Тобто це є певною мірою визнання нашого університету на європейському ринку. І в результаті наш диплом, який ви отримуєте, він визнається і іншими університетами Європейського Союзу, а також і західного світу. І в результаті цей поштовх дозволив нам сформувати таку плеяду або такий пул друзів університетів за кордоном. І станом на сьогодні університет має постійних партнерів. Це 54 університети, партнери, які, з якими ми маємо ті чи інші угоди про співпрацю. Це можуть бути різної типу ці угоди. В першу чергу це стосується студентської мобільності. І друга – це академічної мобільності, тобто коли і викладачі, так само як і студенти, можуть відвідувати закордонні вузи, ділитися досвідом і тому подібне. Тому в нашому університеті, як ви помітили, відбувається не тільки така горизонтальна співпраця, але й вертикальна, тобто всі можуть взяти участь в тому, щоб розвивати свої здібності. Більше того, в нас є 7 постійно діючих програм про студентську мобільність саме із університетами, які співпрацюють з нами в межах програми Erasmus+, про яку ви всі вже також чули. Чому Україна не може безпосередньо брати участь в цій програмі, оскільки ми не є членами Європейського Союзу, але наші університети-партнери нас підключають до цієї програми. І тому це дозволяє нам в майбутньому надсилати також студентів, обмінюватися, і вони приїжджають навчатися за кордонний вуз, а студенти із за кордону приїжджають до нас навчатися. Тому в нас налагоджена така співпраця, і щороку відбувається такий обмін.